Коронавірус добряче похазяйнував в українському парламенті, перевівши його з турборежиму в режим уповільненої дії. Протягом року вірус косив депутатські лави. Про те, як в таких умовах голосували народні обранці, за мить розкаже Ірина Сисак. Вона наша парламентська журналістка. І протягом року, ось саме завдяки її інформаторам, ви дізнавалися найдостовірнішу інформацію. Зокрема, й те, що утримання одного народного обранця торік коштувало країні 345 тисяч гривень. А утримання усього апарату Верховної Ради – понад 2 мільярди гривень. Тож, держава платила народним обранцям зарплату, а ви, виборці, оцінювали їхню роботу. І бачимо, що за результатами грудневих опитувань від центру Разумкова, рівень електоральної підтримки партії «Слуга народу» знизився вдвічі за рік, вдвічі з 36% до 17,5%. Тож, якби вибори до Верховної Ради відбулися наприкінці минулого року, то за «Слуг народу» проголосували б 26,5% українців. Це з тих, хто вже визначився. За «Європейську солідарність» майже 20%, за «Опозиційну платформу за життя» 18%, «Батьківщину» підтримали 9% і за партію «Сила і честь» проголосували б 5% українців. Ось бачимо такі настрої України після роботи, року роботи парламенту. Чому так? Робіть висновки. А Ірина Сисак допоможе нам усім в цьому про перемоги і поразки народних обранців протягом минулого року. Дивіться далі. Цей рік був важким для всіх країн. Людям було важко, і нам було важко. Жити, на жаль, стало не кращим. Парламентський 2020-й вже не під гаслом турборежиму, а під прапорами боротьби з ковідом. Коронавірус затьмарив усі решта, так би мовити, події. Рік у Раді почався з гучних відставок. Зі скандалом депутати звільнили уряд Олексія Гончарука. Обличчя його кабінету міністрів навіть не встигли вивчити. Дякую вам за довіру. У боротьбу за довіру депутатів одразу ж кинувся Денис Шмигаль. Прем'єром став із легкої руки президента. Новий уряд парламентарі призначили і зайшли в карантин. З березня Рада, скошена коронавірусом, працювала в режимі позачергових засідань. Парламент пристосувався вже потрошку до цієї роботи. Ми зіткнулися з такими викликами, про які навіть не думали, що вони можуть бути в нашій державі. І першим коронавірусним викликом депутатів стала ревізія бюджету, бо грошей на боротьбу з пандемією у скарбниці не було. Без цього ми не зможемо повноцінно підтримати ні людей, ні бізнес, ні економіку країни. Підтримки назбирали на 65 мільярдів і створили фонд боротьби з коронавірусом. Слуги голосували, хоч і... Не можу сказати, що все нас влаштовує. Антикризовий перерахований кошторис кардинально не влаштовував опозицію, бо дірка в бюджеті збільшилася до 300 мільярдів, а ще й зменшили видатки. Секвестр бюджету є феєричний результат урядування нових, але некомпетентних облич. Такого в житті країни не було ніколи. Країну кидають в боргову яму. Аби виборсатися з боргів та врятувати економіку, сподівалися на доларову підтримку від Міжнародного валютного фонду. Перемовини непрості, ви це знаєте. Бо там до України з умовами. І ви прекрасно знаєте, що дві головні умови – це закон про землю і банківський закон. Щоб їх виконати, президент прийшов до депутатів. Тож парламентська весна минула у розгляді двох документів. Ринок землі змусив нардепів неабияк понервувати. Воду каламутили непримиренні противники закону про землю «Батьківщина» та ОПЗЖ. Ми проти відкриття ринку землі, провести референдум, запитати українських громадян. Ми не готові підставити плече під авантюри. Тому засипали документ тисячами правок і штурханиною. Шановні колеги, доводьте свою правоту в дискусії, а не в кулачних маспячих прижках тут от. Вже у запеклій дискусії розглядали інший потрібний для траншу МВФ закон про банки. Або, як його ще охрестили, антиколомойський. Бо передусім не дозволяє повернути Приватбанк до рук його колишнього власника-олігарха. У нас є точна більшість людей, які не хочуть дефолта в цій країні, які будуть голосувати закон про банки в той редакції, яка потрібна для отримання траншу МВФ. Транш МВФ
МВФ не потрібен групі підтримки Коломойського з фракції «Слуга народу». До банківського закону подали понад 16 тисяч правок. Абсолютний рекорд українського парламенту. Кількість таблиць до закону про банки, так званого, то це десь плюс-мінус мій зріст. І проблема була не лише у правках, бракувало і голосів для ухвалення. У цій критичній ситуації вмовляти голосувати депутатів під купол приїздив заклопотаний президент. Я вас дуже прошу підтримати. Якщо би цей закон не був прийнятий, Україна прямими широкими кроками рухалася б до дефолту. Від дефолту вбереглися, закони проголосували, але тоді з'явилися і сумніви, чи є у парламенті монобільшість. Бо за два ключових голосування – ринок землі та закон про банки – самостійних 226, які були під час турборежиму, слуги зібрати не спромоглися. На допомогу щоразу приходила опозиція. Не завжди вистачає голосів, бо є дискусія внутрішня у партії. Ми не знаходимо час на комунікацію попередню, а потім мусимо йти до інших депутатів, з якими швидко можна домовитись. Із кульгавою монобільшістю Рада ухвалила і скандальний гральний бізнес. Легальний та прибутковий, таким його обіцяв президент, а протягували у залі «Слуги народу». Прийняли закон про білий легальний гральний бізнес. І тут не без тисяч правок та баталій. Знову з батьківщиною. Що, зовсім мозгами з'їхали? Літо принесло під купол скандали у президентській монобільшості. Вже горезвісну фразу про дітей низької якості ще довго згадуватимуть Галині Третьяковій. Хочу вибачитися за перед людьми, яким здалося, що я висловила ці вислови для того, щоб когось дискримінувати. Перепросила і у слугах залишилася. Менше пощастило Гео Лерусу. Із фракції виключили, бо гостро критикував Зеленського та закидав корупцію його офісу. Мені колеги сказали, що президент Зеленський лично позвонив Арахамію. Я раніше не мовчав об этом, я зараз не мовчу і не буду об этом мовчати. А от інший слуга хоч і мовчав, але все таємне стало явним. Олександру Юрченку НАБУ вручило підозру у корупції. За хабарі, так звані плюшки і шматки пирога обіцяв протягнути лобійські правки до екологічних законопроєктів. В політичному процесі ми крапку поставили. Він вийшов з фракції. Мені соромно. А восени почалася конституційна криза. Вирішувати її бралися усі. Президент насамперед вирішив найпростіше розігнати Конституційний суд, але його ініціативу парламент проігнорував. Він спочатку думав, що це буде кишеньковий парламент, але як виявилося, тут у всіх свої є думки і інтереси. Коли Зеленський кричав про конституційну кризу, подавши антиконституційний закон про розгін Конституційного суду, тільки парламент показав, що навпаки, а в консолідації, в спільній такій роботі можемо дуже швидко розв'язати ці питання, повернути декларування, повернути повноваження НАЗК. Але з судом питання і досі не вирішене. У планах депутатів змінити закон про повноваження Конституційного. Кризу, я вважаю, подолано. А далі ще робота за парламентом. Робота була такою, що ледь не зайшли у кризу бюджетну. За два тижні до Нового року депутати нарешті проголосували бюджет на 2021. Довго рахували, узгоджували з МВФ, домовлялися з фракціями. Кінцевий кошторис нікого не влаштовував, але проголосувати мусили. Це бюджет бідної країни, безперечно, він не задовольняє жодного, я переконаний, депутата. У ньому є чорна діра. 240 мільярдів дефіциту. Бюджет є нереальним. Одного голосу не вистачило слугам, аби затвердити бюджет самостійно. Підставили плече батьківщина та депутатські групи. У кулуарах заговорили про нову коаліцію. Це є, значить, нова влада, яка сьогодні є в державі. Вони мають повністю нести відповідальність. Як продемонстрували голосування впродовж року, зібрати голоси монобільшості було щоразу важче. Але на сам кінець року, здається, навчилися домовлятися. Монобільшість поділилася на окремі групи. І кожний має свій інтерес, кожен знайшов собі господаря. Знайшли спільну мову в своїх групах всередині, і зараз вони достатньо активно голосують. Бізнесові фракції підголосовують слугам і становлять більшість за певні плюшки. Їм вже підтанцьовують, підголосовують. Окремі групи, це навіть не фракції, так звані монобільшості, яка вже давно не моно. І давно не більшість. Поки слуги намагаються знову згуртуватися, як це було на початку їхньої роботи в парламенті, опозиція міцнішає та нарощує підтримку виборців. Опоненти влади не відкидають дострокові парламентські вибори. Але чи насмілиться розпустити Раду президент? Хоча часу для роздумів у нього достатньо, бо депутати під куполом зберуться аж після свят, в кінці січня. Ірина Сисак, Юрій Усік, Олексій Тищенко. Підсумки року.